Японці сконструювали машину-трансформер. Паркуватися з нею буде значно простіше. Вона схожа на робота і може складатися, щоб економити місце на стоянці. Утім, коштує це задоволення 70 тисяч доларів. Розробники вже мають 30 замовлень, зокрема і закордонні. Сподіваються, що їхнє творіння використовуватимуть в аеропортах і в туристичних місцях. А на дороги Японії трансформер вийде вже у березні наступного року.